Шкідники – часті гості у будь-якому садку. Якщо обробляти рослини вручну не уявляється можливим через масштаби ділянки, на допомогу приходить бензиновий оприскувач «Штіль SR450». А для тих, хто займається вирощуванням культур в промислових масштабах, він взагалі незамінний. І ось чому. Мощный бензиновый опрыскиватель «Штиль SR450» отлично подойдет для внесения гранулированных удобрений и средств для защиты растений. Ця модель має об'ємний бак-резервуар на 14 літрів з досить великим заливним отвором, що дозволяє швидко його наповнювати без особливих втрат реактивів. Природно, що завдяки такому отвору істотно полегшене очищення баку. Благодаря системе легкого запуска «Штиль Эластостарт» запуск выполняется без рывков и толчков. Простому та швидкому запуску сприяє автоматичне пускове положення вимикача. Двигатель с технологией 2MIX отличается высокой производительностью и тяговым усилием, при этом экономит топливо до 20%. Потужний двигун, майже 4 кінські сили, ідеально поєднується з нагнітальним насосом, покликаним створювати найсильніший потік повітря, що в свою чергу забезпечує відчутну дальність викидання добрив чи засобів захисту. SR450 має велику дальність дії до 14,5 метрів по горизонтальній плоскості. Завдяки потужному струміню вам не доведеться пробиратися в важкодоступне місце. З цим інструментом немає недоступних місць. Всі елементи управління двигателем знаходяться на многофункціональній ручці. Це дуже удобно і надіжно. Крім елементів управління, тут також знаходиться важіль підключення подачі засобів розпилювання. Все однією рукою. Дуже зручно, швидко та ефективно. С помощью 3 съемных решеток можно изменить форму и направление струи. В серийную комплектацию входит решетка для формирования конусоподобного струменя, кутового струменя, и для разделения струменя, что позволяет прискувати 2 ряды одночасно. Переваги цього апарату не тільки в тому, що значно прискорюється процес обробки саду. Ви ще економите добрива чи засоби захисту. Створюваний оприскувачем туман більш ефективний і рівномірно розподіляє речовини на рослині. Продуманная до мелочей антивибрационная система за счет амортизационных элементов существенно снижает вибрации, передаваемые на оператора. Тим самим максимально ефективно розвантажує прямі м'язи спини користувача, а зручна ранцева система з м'якими лямками, що регулюється, сприяє оптимальному розподіленню ваги. На відміну від свого попередника, цей оприскувач додатково обладнано системою для внесення грануляту. SR450 можна легко і швидко переснастити з оприскування на розпилення без додаткового інструмента. Унікальна система дозування має зручний дозуючий важіль, за допомогою якого ви буквально в один прийом зможете підключати або відключати подачу порошків, регулювати їх концентрацію. Вражені? І це не всі переваги «Штіль SR450». Восени він справно послужить у якості повітродувного пристрою, а якщо залити воду емульсійний розчин, то можна запросто пофарбувати теплицю.